Зараз я хочу вас трошки ознайомити з основними принципами підходу до формування і обрізування плодових дерев. Мене звати Віктор Миколайович. Я провідний науковий співробітник Інституту садівництва, відділу селекційно-технологічного. Якщо саджанець без крони, просто саджанець, ну, скажімо так, дубець, це вже двохрічні насадження, от. Але, на жаль, у нас немає поблизу таких насаджень, де просто одна річка посаджена і немає крони. Я просто хочу пояснити, як тут все відбувалося до двохрічного віку включно. От. Ось після садіння саджанця, однорічний саджанець був посаджений, він абсолютно був без крони. Це сорт Флоріна, достатньо висока паганоутворююча здатність і сила росту в нього, посаджений на підщепі ММ-106. Без крони був посаджений. Ми зробили вкорочення, воно обов'язково десь на висоті до 90 сантиметрів. Після цього, з початком розпускання бруньок, верхні 3-4, а то й 5 бруньок ми просто обшмигнули, а верхівкову залишили. Тобто, а нижче верхівкові бруньки треба убрати. І вбираємо на штамбі, де ми визначились з висотою штамба, побирали всі утворення, які там, бруньки переважно, ми їх убрали. Це для того, щоб просто виділити зону формування гілок нижнього ярусу. В результаті цього вкорочення ми викликали ріст гілок бічних. От, перший рік вони були помірні після посадки, ось прирости річні, тут видно. От, а наступного року вже річний приріст набагато більший, дерево вже укорінилось добре і дало добрі прирости. От, після, в минулому році тут було помірне обрізування, практично майже відсутнім воно не було, видалили деякі конкуренти і практично тут мало що робили. В результаті такого підходу ми бачимо, що в нас ось заклались уже на двохрічній частині плодові бруньочки, які в цьому році дадуть, тобто це, тут формується квіткова брунька. Буде квітування і в дальнішому, надіюсь, буде зав'язування плодів. І отримаємо урожай десь, я думаю, щось з такого дерева можна вже отримати в межах, ну, до десятка плодів це точно можна отримати. До речі, на другий рік від садіння на окремих деревах цього сорту вже були плоди. Ну, це такий показовий урожай перший, то він не суттєвий. Тепер, що робити вже на третій рік від садіння? Ви бачите, що у цього дерева, цього сорту, достатньо багато гілок в кроні. От, нам слід виділити зараз ті гілки, які будуть в нижньому ярусі, тобто перші від, тобто висота штамбу, і далі треба певну кількість гілок в нижньому ярусі нам виділити, але таким чином, щоб вони в радіальному напрямку були, в радіальному напрямку поширювали, кути розходження між ними були більш-менш рівномірними. Ну, як правило, для формувань таких округлих крон виділяється, ну, в залежності від сортових особливостей, схем садіння, від 4 навіть до 6 гілок в нижньому ярусі в молодому віці можна з метою, потім в дальнішому якась частина їх виріжеться, але залишаємо молодому дереву десь таку кількість для того, щоб отримати максимальний перший урожай, а потім ми будемо це все регулювати. Ну, зараз подивимося, яким чином ми виберемо, які гілки варто залишити. Ось перша гілка на висоті штамбу, так? Вона йде в цю сторону. Бажано, ось я вже бачу три гілки, кути розходження між ними нормальні. Ось десь в межах там градусів 120, так? І так. От. Це обов'язково ці залишаю. Ну, а тепер додатково, поки що дерево молоде, не буду спішити всі удаляти. От. Я зараз виділяю ці гілки. По рівню першої гілки, яка сама нижня на штамбі, вона відносно сильна, але порівняно з іншими, ну, нормальна гілка. Одна гілка, так. Друга, яку я виділив,
три основні, вони, мабуть, в майбутньому вже, коли дерево повністю сформується і залишиться тут, а решта поки що будуть тимчасовим. Тепер глянемо, що ще ми можемо внизу залишити. От. Для того, щоб отримати максимальний урожай, поки що обрізка помірна в молодому віці, якщо є така кількість гілок в кроні. Я залишаю з цієї сторони теж. І обмежую площина обмеження їх по самій нижній гілці, яка відходить від штамба. На одному рівні площину обмеження роблю. Так. От ми виділили гілки першого ярусу. А вище розміщені, вони сильніші, вони будуть конкурувати із нижче розміщеними. Тобто з ними треба щось робити. Є два варіанти. Або їх видалять, або варіант пригинання, послаблення таким чином. І розпорки ставити, кілочок, шпагат, можна зафіксувати. Вона цього року дасть урожай. Ось на цій частині є три бруньки, кільчаточки прості. Відбудеться закладка плодових утворень в цьому році по довжині річного приросту. І наступному році дасть урожай. Оця частина гілки. Це як один з варіантів, можливий. Так, вище поки що по стовбуру я подивлюсь. Якщо ми не будемо робити пригинання, тоді в такому випадку цю гілку варто викинути. От. Ну, можливості різні. Хтось не захоче робити цих, морочитись. От, тому цю теж я викину. Так, далі йду. Теж під гострим кутом. Ну, залишу невеликий сучок на зовнішню бруньку відвів для того, щоб нам отримати помірний приріст. І саме в горизонтальній площині десь приблизно такої сили росту. Це не буде скелетна гілка в дальнішому, а просто буде обростаюча помірної сили росту, яка виконає свою функцію, давши урожай, і потім ми її викинемо. Тут я б, ось є частина, вже двохрічна, де сформувалися квіткові бруньки. Я просто на початку річного приросту роблю зріз. Тут будова провідних судин така, що звуження саме цих судин іде. І якщо зрізати на початку росту, саме в цій частині, інтенсивного росту ми тут не отримаємо. Буде плодоношення, десь помірний ріст. Так само і звідси. Якщо вкоротимо тут, буде сильний ріст. Не бажано річний приріст укорочувати десь таким чином. А на початку, де на межі між двохрічною і річною частиною, є якась кількість бруньок, які цього року дадуть нам урожай. Тепер глянемо сюди. Ну і ось така помірна гілочка, але під кутом гострим. Все-таки вона має перевагу, вона до верхній частині і з часом буде створювати проблеми. Є два варіанти. Або відігнути і зафіксувати, так як я показував. От, не два, навіть три. Або можна, але це треба трошки з початком уже десь теплого періоду, весною. Ну, можна і зараз, я думаю, що вже сильних морозів не буде, просто злегка надламати. Таким чином ви її послаблюєте ось тут. Вона не засохне, але буде інтенсивного росту тут абсолютно не буде, взагалі його не буде, закальчатиться, не те рік дасть урожай. Це другий варіант, а третій варіант просто її викинути. Тобто, можете, я залишаю так. Тепер, що робити в цій частині? Ми виділи гілки нижнього ярусу, ось я їх бачу, так? Площина обмежена, обмеження приблизно, в одній площині обмеження. Ну, на гілці ось достатньо міцній, двохрічна частина, на двохрічній частині є сильний річний бічний приріст, я його викину на короткий шип, зовнішня брунька, для того, щоб нам отримати саме такий помірний приріст. В цьому році, наступного року, вона буде десь в горизонтальній площині. Така гілочка ось в такому положенні закладається на неї прекрасно плодові утворення. На той рік тут буде урожай і в цій частині будуть якісь утворення. Тобто ми вже на цій гілці починаємо формувати гілки обростаючі. Ось такого плану, такого типу. Річні, а потім буде двохрічна, на якій будуть формуватися, сформуються вже квіткові бруньки. Ну і в дальнішому плодоношення, а потім уже деталі по обрізці цих дерев. І що робити з центральним провідником? Ну ось площина обмеження.
Є ще на центральному провіднику частина, ось бачите, де закладені кільчатки прості. Тут буде квітування і ми теж отримуємо врожай. Можна десь наполовину його вкоротити. От. І все. Це для того, щоб визвати тут утворення річних приростів. В цій частині теж воно буде помірне. От. І в дальнішому формувати вже наступні яруси. Можливо, десь в цій частині будемо виділяти гілки. Але з початком розпускання бруньок, ось весь верхівкова в нас, треба буде ті, які нижче неї десь одна, друга, третя, четверта, можливо, п'ята, обшмигнуть. Ну, це можна зробити і зараз. Я зроблю це без перчатки. Це з тою метою робиться, щоб оці бруньки, які нижче, дали пагони більш, з більшими кутами розходження. Якщо ми не зробимо цього прийому, то тут з початком росту буде пучок із чотирьох таких міцних, достатньо міцних приростів. Всі вони будуть йти під гострими кутами. Водночас в цій частині нічого не буде утворювати. Тут буде оголення, а все одно потім прийдеться в дальнішому убирати конкуренти провідника. Тобто, що не бажано, ми краще отаким чином доб'ємося бажаного результату. Тобто утворення, нового утворення в цій частині саме з кутами розходження приблизно ось такого плану гілки будуть помірні і кути розходження будуть десь розлогіші. Ну це стосовно формування молодого дерева, двохрічного молодого дерева, сорт Флоріна.